На Буковині 45-річний громадянин Туреччини здійснив хитру спробу обійти українське законодавство щодо вивезення бурштину. Правопорушника затримали 1 вересня під час митного огляду вантажівки на КПП «Порубне». Пофарбоване сонячне каміння знаходилося в 5 дерев'яних рамках, обгорнутих зовні поліетиленовою плівкою. При цьому чоловік не надав правоохоронцям документів, які підтверджують походження дорогоцінного каменю та на їх перевезення. Загальна вага вилученого бурштину становила понад 12 кілограм.